100 кілометрів, півсотні учасників із Закарпаття та Прящівського самоврядного краю Словаччини 18 травня у суботу з Мукачева стартував велопробіг «День Європи на Шираві». Знімальна група зустріла закарпатських велосипедистів у словацькій Ублі. Для мене велосипед – це образ мого життя. Велосипед – це дуже зручно, враховуючи теперішні нюанси нашого міста, кількість автівок. Нічого не маю проти, але це дійсно зручно. Сподіваюся, що наша держава і подалі буде дуже плідно співпрацювати з Словацькою Республікою, розвивати туристичні веломаршрути. Це дуже важливо, тому що багато з моїх друзів хотіли би дійсно подорожувати і відпочивати саме таким чином. Велосипед – це, звичайно, хобі, але просто це пов'язане з моєю безпосередньою роботою. У нас є таке поняття, як спортивна реабілітація. Щоб заохотити наших хлопців, атошників, афганців, ветеранів, треба показати самому приклад. От я кручу педалі. В 16-му році, ви, напевно, знаєте, ми здійснювали велопробіг Ужгород-Київ. Зараз плануємо велопробіг Ужгород-Маріуполь напередок. Зі мною тут приймають участь ще два афганці, крім мене. Тобто ми показуємо приклад молоді, нашим ветеранам, здоровий спосіб життя. Ми йдемо в Європу, і Європа вся їздить на велосипедах. Салют! Україна! З півгодини перерви у селі Убля і далі в дорогу понад 20 закарпатських учасників велопробігу поїхали на зустріч словацькій команді у село Залужіце. Цей захід у нас, можна сказати, виник спонтанно. То, що ми планували спочатку їхати до центру Європи в Рахові у нас. Але так, скажімо так, подумали, рішили, що якщо День Європи, то треба їхати в Європу. Якраз цей захід розрахований на те, щоб показати, що Україна є теж частиною Європи, не лише географічно, а найповноцінною в стані суспільного життя, економічного. Посилити співпрацю громадських організацій Словаччини, України через спорт, через велотуризм, через спілкування між людьми, між громадськими організаціями. Є домовленість із владою Михайлівців, що вони нас зустрічають, привітають, обміняємося відповідно угодою, підпишемо. Тобто мова йде про те, що це дружній, позитивний, спортивний захід, який хоче залучити людей до доброго, хорошого, тим більше такий день сьогодні – День Європи. От він цьому і присвячений. Співпрацювати у галузі спорту вирішили і надалі. Скріпили підписами угоду про співпрацю між громадськими велоорганізаціями Словаччини та України, а саме клубом велосипедистів з міста Михайловце та асоціацією велосипедистів з Мукачева, а також громадською організацією «Право людей».